Видавати бюлетені територіальна виборча комісія Сум для дільниць міста розпочала о 8 ранку. Інтервал між кожною – 15-20 хвилин. Спочатку отримують протоколи та інформаційні плакати на своїй дільниці. «135 дільниць сьогодні у нас будуть отримувати не тільки бюлетені, а ще інформаційні плакати і брошури. Вони також будуть отримувати протоколи. Три чоловіки, які визначені на засіданні комісії, вони приїжджають з посвідчення, з паспортами, вони отримують витяги з протоколів, чотири витяги з протоколів, про кількість переданих їм бюлетенів». Бюлетені розфасовані по дільницях. Члени дільничних комісій підписуються за отримання бюлетенів на вибори. «Це на одну дільницю, чотири баклунки вони отримують, кожна дільниця. Вони знаходяться на зберіганні». Отримують бюлетені у супроводі поліціянтів. У день виборів на охорону виборчих дільниць в області буде задіяно 1335 поліцейських, з них 270 у Сумах. Під час проведення виборчого процесу правоохоронці будуть охороняти публічний порядок та виборчу документацію. Чергування закінчиться після здачі виборчої документації до відповідних територіальних виборчих комісій. «Все отримали, все нормально, без проблем, все чітко зорганізовано. Зараз до себе з поліцією будемо робити перерахунок, а потім вже всіх їх опечатаємо. І будемо чекати на людей, які будуть приходити на голосування». «Зараз виїжджаємо на дільницю, збираємо засідання, перераховуємо, що нам видали, тоді складаємо відповідні документи, протокол засідання. Після того, як вже перерахували, тоді вже скажемо, скільки ми отримали». На 934-й дільниці міста, що знаходиться у приміщенні школи номер 17, рахувати отримані бюлетені почали по обіді. «Приїхали швиденько і зараз працюємо, перераховуємо бюлетні, проштамповуємо. Ну, все, як нам сказали, так і робимо. Працюємо злагоджено, швидко. Ну, і це буде, мабуть, до ночі, тому що 10 тисяч бюлетнів нам треба перерахувати і перештампувати. Бюлетні у присутності спостерігачів, які вже в нас зареєстровані, ми їх кладемо у сейф, опечатуємо все у присутності поліції, і поліція далі охороняє і не має права виходити ні на мить з нашої виборчої дільниці». Завтра, за словами Олени Пігуль, будуть розклеювати інформаційні плакати з кандидатами і ладнати кабінки для голосування. За списком тут чекають на 2270 виборців. Юлія Ніколаєва, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.